Мешканка Кам'янського перебуває у важкому стані. У Дніпропетровській лікарні Мечникова під час негоди на неї впало дерево. Пані Ірині 55 років, коли сталася трагедія, вона йшла додому. Більше нічого не пам'ятає. У реанімацію обласної лікарні імені Мечникова вона потрапила із черепно-мозковою травмою, переламами 4 хребців та обох кісток гомілки. Наразі пацієнтка у свідомості, почала говорити. Від негоди постраждала ще одна мешканка Кам'янського – 32-річна Катерина. У неї відкрита травма черепу, перелом ключиці і лопатки. Жінка отримала необхідну медичну допомогу і попросилася додому, до дітей. За словами медиків, її життю нічого не загрожує. В Ірині ситуація складна і в більшій степені вона зв'язана із тяжким ударом по голові, тому що вона навіть плохо пам'ятає ті моменти життя, які відбувалися раніше. Ми зробили репозиції і скелетне витяження. Там ситуація крайне неоднозначна, і дуже хочеться, щоб вона вирішилась в пользу її здоров'я.